Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнова-Чокорда. Сьогодні ми будемо говорити про дуже неприємну тему, з якою стикаються інколи українці, особливо українські діти в польських школах. Це булінг. Наша дописувачка прислала такого листа. Приїхали з України в березні 22-го року. Донька ходила в школу в Кракові, все було добре. В ліцеї дитину любили. Вчителі дуже по-доброму ставилися, діти дуже здружилися, навіть поза школою проводили багато часу разом. У дочки було багато друзів. Потім переїхали у зв'язку з моєю новою роботою в інше місто. І тут почалося. Кілька однокласників ображають мою дитину, дорікають, що вона українка, пишуть образливі речі в соцмережах, присилають просто нацистські картинки, а минулого тижня їй порізали рюкзак і побили. Дитина плаче, не хоче ходити до школи, що робити? Ну, тема дуже неприємна, особливо тим, що Польща – перша країна, яка протягнула руку допомоги українцям під час початку російської агресії. І продовжує це робити до цього дня. І тому це дуже образливо сприймається українцями, які зараз перебувають не в себе вдома. Ми знаємо, що такі історії існують, пам'ятаємо історію в соцмережах, коли дитина увімкнула камеру на уроці, і діти в класі почали сміятися з нею, що в неї дуже таке скромне житло. Або ситуацію в Гданську, коли дитині почали включати на вухо сирени і присилати теж якісь нацистські картинки. Звичайно, що треба робити, це не спускати цю ситуацію, не замовчувати її, не казати дитині «пересидь, потерпи». Ні, треба реагувати. Проте спочатку чого не треба робити? Розуміючи емоційний стан, але все одно не треба ходити і виховувати чужих дітей. Це неправильна і програшна позиція. На цьому етапі я не рекомендую розмовляти з батьками, тому що діти не придумали це з голови. Я вважаю, що така позиція іде з сім'ї. Що треба зробити? Перше – повідомити класного керівника, що така проблема існує. Повідомити письмово, для того, щоб класний керівник ніколи не сказав, що такої проблеми нема. Далі – описуйте цю ситуацію і пишете лист директору школи, в якій описуєте, що ви поставили до відома про цю ситуацію класного керівника і просите, щоб директор школи вчинив якісь заходи для того, щоб ваша дитина почувалася в безпеці, а кривдники дитини були покарані. Лист ви реєструєте в секретаріаті школи і робите собі копію з номером реєстрації. Далі, в кожному місті, невеликому населеному пункті, в мерії є якийсь відділ, чи департамент, чи управління освіти. І далі ви берете копію цього листа і знову пишете в управління освіти, вказуючи, яка це школа, який директор, хто класний керівник, вказуєте всіх кривдників і просите, щоб цей відділ освіти взяв на контроль цю ситуацію. У даному випадку, коли дитину було побито, коли було пошкоджено речі, треба йти в поліцію. Взявши копії з оцих двох листів, які вже ви написали, ви пишете заяву в поліцію, де вказуєте, що вашу дитину було побито, що були пошкоджені такі речі. І ще б я рекомендувала звернутися до психолога. Якщо дитина плаче, не хоче ходити до школи, то можна зробити ще довідку, яка буде описувати про психологічний стан дитини на цей момент. Це теж буде вам підкріпленням в тому, що ви хочете, щоб кривдники, наприклад, компенсували вам якісь пошкоджені речі, рюкзак, чи шкільну форму, чи щось інше, і щоб з ними провели серйозну виховну роботу. З нашого досвіду ми можемо сказати, що якщо ви виконаєте всі ці умови і повідомите і директора школи, і управління освіти, і поліції, поліція взагалі реагує достатньо серйозно на такі речі. Звертаю увагу, що коли ви будете писати, пишіть, що вашу дитину ображали саме за національною ознакою, саме тому, що вона українка. Щоб це не було просте таке дитяче хуліганство, тому що будь-які правопорушення на національному ґрунті мають досить серйозне покарання в Польщі. Закликаю вас не бути байдужими, звертайте увагу на те, якщо вашу дитину образили, і одразу показуйте, що з нами так не можна, і треба чинити спротив і піднімати цю інформацію в публічному просторі. Рекомендую ще звертатися до журналістів, описувати ситуацію в соціальних мережах, для того, чим більше розголосу, тим ефективніше буде працювати і школа, і управління освіти.
А з вами була адвокат Регіна Гусейнова Чукурда. Більше моїх юридичних порад і більше взагалі всього цікавого на нашому порталі sestry.eu.